Вітаю вас, мої любі. Мене звати Інна, для тих, хто не знає. Мій канал о стилі, о моді, о тому, як гарно одягнутися в секонд-хендах України, вже не тільки Дніпра. Як ви бачите, я мандрую, а зараз я у економ-класі. Цей економ-клас знаходиться на Пирогова, 21. І сьогодні передостанній день завозу. Я прийшла сьогодні в ретро-джинсах з низькою талією. Та ці джинси розкляшонні. Захотілося мені такі джинси поносити, тому що зараз це знову в тренді. Я б хотіла, звісно, знайти б такі джинси ще й на високій посадці. Було б дуже здорово. Перша моя знахідка – це така рубашка, плотна, шерстяна, у клітину від бренда Marcona. Це німецький бренд, і дуже якісний, дуже гарні речі у цього бренда. По ціновій політиці вище середнього. Рубашка дуже в хорошому стані. Це 100% шерсть, судячи з етикетки та і судячи з моїх відчуттів. Такі рубашки зараз дуже трендові, їх носять і зі спортивними речами, і з елегантним низом. Дуже класно виглядає і з моїми джинсами кльош. Вже підстерлася трішки етикетка, але можна побачити, це 42-й розмір, тобто мені до вподоби дуже. Нарешті я знайшла омріяний блейзер із шовку. Мені трапляються досить часто такі блейзери, але цей сидить дуже гарно на мені. Мені сподобалась якість шовку, сподобалися гудзики, сподобалась довжина. Коротше кажучи, все співпало. Ще й ціна дуже демократична, судячи з того, що сьогодні передостанній день завозу. Це бренд Austin Reed, англійський бренд з величезною історією, оснований ще в 1900 році. Він обслуговував і королівську сім'ю також. В основному він займається пошиттям елегантних речей, це костюми, піджаки, блузи, ну, спортивного ви там не знайдете. Ідеально, просто ідеально. Я собі зараз нагадую свою маму із 80-х років. Далі знайшла я, дуже дивно, але в ідеальному стані, я знайшла джемпер від бренду Guess у гарному складі, 48% шерсті, інше котон, по-моєму, та поліамід. Ну, для Guess це дуже непогано. Зазвичай у Guess ще більш синтетичні йдуть склади. Колір мені не зовсім подобається і дуже облягає цей джемпер. Якби ж то, можливо, були більш широкі джинси, це було б і круто, я думаю, під заправку цей джемпер. І як перший слой одягу він годився. Але так от я би не одягла без цими джинсами. Це як привіт із початку 90-х десь. Я так одягалася у школу, десь в класі 8-му. От так ми всі і ходили. Сподобався мені кардіган від бренду Ralph Lauren. Судячи з моїх відчуттів, це шерсть Мариноса. По складу указано просто, що це шерсть. Дуже непогано він сів на мені, але він явно був більше, тому що указано на етикетці, що це 18-й, по-моєму, розмір. Це явно не 18. Так що він підсівши. Тому я підсівші речі стараюсь не брати, тому що ще раз невірно його неправильно
попереш і все. І можна віддавати і, чи доньці, чи вже аж бувало таке, що й сину. А далі зібрала я такий комплект, такий лук, мені він дуже подобається, я так зазвичай одягаюсь зараз. Це поло від бренду Topshop, 100% котон, воно укорочене, гарно буде з джинсами на високій чи середній посадці. Ось я знайшла джинси в Wrangler. Зазвичай в Wrangler я тільки знаходжу гігантських розмірів. От чоловікові знаходила. До речі, ці джинси я знайшла у чоловічому відділі, але вони на мені дуже гарно сіли. Хоча указано, що це 32 розмір по ширині, я зазвичай чоловічі беру 30. Дуже мені сподобався цей жакет від бренду Zara. Він такий яркий, такий весняний колір, просто бомба. Він мені дуже личить. І такий жакет-касуха, я б сказала. Дуже гарно він виглядає з цими джинсами. І ще з багатьма моїми речами він би дуже компонувався. Тому що посадка в моїх речей, у моїх джинсів, брюк зазвичай висока, і це було б досить органічно. І колір дуже акцентний, тому можна нічого не придумувати, просто одягнув таку косуху і вперед. Ой, далі супер знахідки, як для мене. Мені дуже подобаються спортивні знахідки, як ви знаєте. Я займаюся спортом, я бігаю багато. І ось я знайшла такі ось брюки а-ля кілоти. Я не знаю, це можна назвати кілотами чи ні. Вони із поліестру, але такі от вони дуже свободні, в них дуже удобно, дуже практичні такі. Для занять спортом та й на прогулянку. Це бренд David Jones, 10 розмір, це мій розмір, їх можна і понижче опустити, і повище, на як високу посадку зробити, як кому зручно. Зверху в мене кроп з довгим рукавом. Бренд невідомий, але мені подобається, як це разом компонується. Досить стильно такий Total Black Sport Look у мене вийшов. Далі продовжуємо спортивну тематику. Знайшла я худі від бренду Nike, ще й мого улюбленого кольору фіолетового з білим надписом. Досить класно гармонує з цими брюками, мені подобається. Але не знаю, буду брати чи ні. В мене є подобне худі з собою. Я не хочу захламлятися, тому що я не дома, куди я ці речі буду потім дівати. Тому, мабуть, я його брати не буду. Може, комусь більш потрібне. Воно на флісі, утеплене це худі. І стан майже ідеальний. Ще до цього чорного луку я підібрала кроп-толстовку чи кроп-кофту з капюшоном, чи кроп-худі, як це правильно сказати, не знаю. Мені подобається, як такі кроп-кофти виглядають брюками на високій посадці. Це досить класно. Ще й в одному такому кольорі. Ще знайшла я куртку від бренду Дізель. Да, я дуже шокована була знайти таку куртку у кінці завозу. Вона в дуже гарному стані. Вся фурнітура брендована. Також є на руках цікаві картинки, узори, які відрізняють цей бренд дуже.
Бачите, які цікаві. Кот, кіт у шляпі. Колір такий, правда, болотний, якби ж такий більш яскравий, було б ще більш гарно. Це підкладка поліестеру куртки, утеплювача там немає. Така, на не дуже холодну весну і осінь. Для фанатів цього бренду, я думаю, це досить гарна знахідка. Я також є фанатом, але не знаю, буду чи брати чи ні. Куртку ще подумаю. Ще знайшла я дуже класну річ, це жилетка. Я давно хотіла знайти щось подібне, тому що це дуже зручно і практично, особливо коли в тебе є діти, чи коли ти займаєшся спортом. Ще мені в ній сподобалося, що вона двостороння, бачите, її можна і однією стороною. От я одягла блакитною, бо мені цей колір дуже пасує. Можна сказати так, коли тебе гарний настрій, одягаєш блакитну, коли не дуже, береш і змінюєш на більш темну. Сьогодні я не в настрої, як то кажуть. Ось. Ну, дуже класна знахідка. Не знаю, що це за бренд, але вона в ідеалі. Ось так вона виглядає з іншого боку. Голуба частина, вона йде флісова, а ця частина, я думаю, це поліестер йде. Може, катон з поліестером, ну щось таке. Ось такі в мене були сьогодні знахідки. Багато спортивних знахідок мені попалося. Я цьому дуже рада. Ставте лайки, підписуйтесь, будьте зі мною. Я вас дуже люблю. Всім удачі і до скорого. Ось чек. Економ клас Вініса Пирогова 23. Так, ось 69 гривень кілограм. А, ні, 64 гривні кілограм. Я взяла жилетку, чорний костюм, той, що получився спортивний, і піджак шовковий. Досить бюджетний.